сказав, що на Україну дуже скоро чекає нова війна з Росією. Та це не Семенченко казав, це я про це постійно кажу. Що та пауза, це на мові військових називається операційна пауза. Вона використовується для того, щоб росіяни наростили свої можливості. І вони це роблять. І є дані розвідки. Коли ми бачимо нарощування живої сили, техніки, тощо, тощо. Я прогнозую на цьому тижні можливий наступ на Маріуполь, на інші населені пункти. Тобто це цілком очевидно, що Путін не зупиниться в тих кордонах, де він сьогодні є, і російська агресія. Дякую. Будь ласка. Дякую.